Et on commence tout de suite, premier titre, la prise de parole de Volodymyr Zelensky. C'était ce matin en amont du discours de Vladimir Poutine. Виступ Володимира Зеленського сьогодні, який ми почули до виступа Владимира Путіна. Effectivement, dans un clip posté ce matin sur les réseaux sociaux, on découvre le chef de l'État ukrainien qui marche dans Kiev et qui s'exprime face caméra pendant près de 5 minutes en réponse aux cérémonies russes organisées ce lundi 9 mai pour célébrer la fin de la Seconde Guerre mondiale. Il évoque à grand renfort d'images de parades militaires ukrainiennes l'anniversaire de l'indépendance de son pays, mais il rappelle également que les Ukrainiens ont aussi lutté contre le nazisme et accuse Vladimir Poutine de répéter les mêmes crimes. Відеозверненні, розміщеному сьогодні вранці на соцмережах, ми бачимо голову української держави, який йде головною вулицею Києва, говорячи перед камерою протягом 5 хвилин. Відповідаючи на військовий парад, організований росіянами в цей понеділок 9 травня, щоб відзначити кінець Другої світової війни, він посилається на кадри військового параду під час святкування 30-ї річниці незалежності України минулого року. До речі, він нагадує, що українці також боролися з нацизмом і звинувачує Путіна в тому, що він повторює ті ж самі злочини. Дозвольте мені показати вам уривок цього відео і його виступу. Il est celui qui répète aujourd'hui les crimes horribles du régime hitlérien, suivant la philosophie nazie, copiant ce qu'ils ont fait. En conséquence, il perdra tout, et très vite, nous célébrerons 2 jours de la victoire en Ukraine, et certains n'en auront plus qu'un seul. Nous les vaincrons, nous gagnerons nous aussi, et Kiev verra la parade de la victoire, l'Ukraine victorieuse. Célébrons la victoire sur le nazisme, gloire à l'Ukraine. Le président Zelensky, dont une intervention est prévue en France ce mercredi 11 mai à 13h. Il s'adressera en direct pendant 60 minutes aux étudiants de plusieurs universités françaises comme Sciences Po, l'INALCO, Paris 1, Panthéon, Sorbonne. Il répondra également aux questions des étudiants. Cet échange sera diffusé en ligne. В середу, 11 травня, о 13-й годині, передбачено виступ президента Зеленського у Франції. Він звернеться протягом години до студентів багатьох французьких університетів, як то Інститут політичних студій, Національний інститут східних мов і цивілізацій, Париж-1, Сорбонна. Він також відповість на запитання студентів. Цей сеанс буде транслюватися через інтернет. Et puis pour revenir aux commémorations de la fin de la Seconde Guerre mondiale, ce lundi, l'ambassadeur russe en Pologne a été aspergé d'une substance rouge et pris à partie par des manifestants pro-ukrainiens. Il déposait une gerbe au cimetière de Varsovie en hommage aux soldats soviétiques lorsqu'il a été pris à partie. До речі, стосовно святкувань перемоги в Другій світовій війні, в цей понеділок посла Росії в Польщі оточили українські активісти і облили червоною фарбою. Це сталося, коли він приїхав покласти вінок на цвинтарі радянських воїнів в Варшаві. L'Ukraine qui était aussi au cœur des discussions ce lundi au Parlement européen, puisque nous célébrons aujourd'hui la journée de l'Europe. Dans son discours, le président français, qui assure jusqu'au mois de juin la présidence du Conseil de l'Union européenne, a rappelé son soutien à l'Ukraine, dénoncé les crimes commis par les Russes qui seront poursuivis et évoqué son espoir d'une fin rapide du conflit. Україна була також в центрі дискусії в цей понеділок в Європарламенті, тому що ми святкуємо сьогодні День Європи. В своєму виступі президент Франції, що головує до червня в Раді Європейського Союзу, нагадав про свою підтримку Україні, засудив злочини, які буде засуджено, і висловив своє сподівання щодо швидкого завершення конфлікту. Слухаємо уривок його виступу. Щоб ця війна закінчилася, ми впровадили безпрецедентні санкції задля сталого блокування російських джерел фінансування війни. Щоб підтримати Україну, ми мобілізували як ніколи величезні військові, фінансові, гуманітарні засоби. І маємо акцентувати наші зусилля, щоб ефективно забезпечити продовольчу безпеку, і робитимемо так в майбутньому. Et enfin, pour terminer cette information pratique, les réfugiés ukrainiens bénéficiant de la protection temporaire vont pouvoir suivre jusque 400 heures de français à compter de ce lundi. Une évaluation décidera de leur répartition par niveau. Objectif, leur permettre de maîtriser les bases de la langue française pour pouvoir notamment envisager une activité professionnelle.
І наприкінці інформація практичного характеру. Українці, яким надано тимчасового захисту у Франції, зможуть отримати близько 400 годин уроків французької, починаючи з цього понеділка. Їхній рівень буде визначено на основі тестів. Ціль – дозволити їм спілкуватися базовою французькою, у тому числі, щоб розпочати працювати. Merci.